Перші хворі на Сокальщині. Хто вони та звідки? Освіта онлайн. Нові реалії української школи. Чим на сьогодні забезпечена Сокальська центральна районна лікарня? Ініціативи на місцях. Які мікропроекти реалізовуються на Сокальщині? Американський президент Рональд Рейган колись зауважив, що інформація – це кисень сучасного світу. Тож сьогодні ми хочемо дати вам ще трішки кисню. Ознайомити із важливими подіями, які трапились у нашому регіоні, показати лише правдиве та з перших вуст. Ми традиційно збирали інформацію протягом тижня, аби поділитись нею з вами. Приступімо! Цього тижня Фейсбук сколихнула новина, що вже є два підтверджених випадки захворювання на коронавірус у Сокальському районі. За попередньою інформацією, результати аналізу полімеразно-ланцюгової реакції підтвердили захворювання на COVID-19 у 47-річного мешканця села Тартаків та 71-річної мешканки села Княже. Ми поспілкувались із головним лікарем Сокальської центральної районної лікарні Романом Шведом про те, у якому стані зараз пацієнти, де вони знаходяться – та як протікає перебіг захворювання. Ми відправляли вчора мобільна бригада, яка відібрала експрес-тести і ПЛР в їхніх оточуючих. Тобто ми максимально зробили тестування для кола оточуючих, щоб не було можливості розповсюджуватися ці інфекції. І чекаємо на результати. Дальніші наші дії будуть ідентичні, я думаю, з понеділка. Нам також стало відомо, що лікарі, які лікували даних пацієнтів, зараз знаходяться на самоізоляції. У них відібрано аналіз на ПЛР-дослідження на коронавірус. Мобільна бригада по проведенню швидких тестів із забору біоматеріалу на ПЛР 30 квітня працювала в селах Княже, Тартаків та Перев'ятичі. В обох випадках оперативно відслідковано осіб, які контактували із зараженими коронавірусною інфекцією. Зауважимо, що на Сокальщині загалом працює 4 мобільні бригади, які проводять експрес-тести для мешканців, які повернулись в Україну впродовж останніх 2 тижнів, також тим, хто контактував із хворими на коронавірус, людям із підозрою на гостру респіраторну вірусну інфекцію. 3 мобільні бригади працюють у Сокалі і 1 у місті Белз. Додатково створено ще 2 бригади у Великих Мостах та Соснівці. Лікарі зазначають, що незважаючи на 2 підтверджених випадки захворювання, на те, що 9 людей очікують на результати ПЛР-дослідження, у нас помітна тенденція до зменшення піку хвороби. Ми бачимо все ж таки позитивні результати через те, що ми зараз є в карантині. Результати очевидні. Все ж таки був пік, іде вже на зменшення, вже ми по сьогоднішньому дню бачимо. Якщо десь ми будемо розслаблятися в тому питанні, тобто більше контактувати, то будемо підтримувати інфікованість, і це для нас буде досить негативно, як для всіх остальних. Кожен має думати, як померла, наприклад, якась людина від коронавірусу, то це як його родич. Отаке має бути ставлення. І тоді буде відповідальність у кожного з нас. І найближчим часом ми то розуміємо, що це все закінчиться. Але треба ще трошки потерпіти. Із впровадженням карантину заклади освіти перейшли на дистанційне навчання. На початку березня вчителі навіть і не уявляли, як правильно технічно організувати освітній процес. Хоча ресурсів та навчальних програм, які функціонують онлайн, безліч. Спершу деякі школи самостійно визначали платформи, на яких їм зручніше проводити зустрічі з учнівським колективом, вести лекції та уроки. Хтось із самого початку використовував Google Classroom, соціальні мережі Facebook та Viber. Там їм вдавалось виходити на відеозв'язок та частково контролювати дотримання виконання домашніх завдань. Освітяни експериментували впродовж карантину, шукаючи якісних інструментів для проведення дистанційного навчання. Комплексним та багатозадачним рішенням є перевірена роками в багатьох країнах світу навчальна платформа компанії Microsoft.
відразу після того, як запровадили заходи карантину в Україні, чимало фірм почали, організацій почали думати над тим, як спростити певні процедури і певні процеси в різних закладах. В тому числі наш земляк Андрій Каменецький, який працює зараз в корпорації Microsoft, представництво в Україні, вийшов з пропозицією щодо надання безоплатної платформи Microsoft для закладів освіти Сокальського району. Кількість платформ, якими має вміти користуватись сучасний вчитель, вражає. Уже більше року на Сокальщині діє система ОКО, яка працює як електронний журнал та щоденник. Тож тепер заклади, котрі зголосились приєднатись до навчальної платформи Microsoft, отримують єдиний і колаборований інструмент для навчання. Між собою ці дві платформи не конфліктують, і відповідно батьки зможуть віддалено стежити за успішністю своїх дітей, а діти зможуть віддалено навчатись за допомогою платформи Microsoft. Тому я хочу теж принагідно подякувати всім педагогам, які взялись за цей непростий труд по освоєнню платформи, але я в той же час думаю, що це сприятиме такому діджиталізації нашого освітнього процесу і сприятиме нашим педагогам в освоєнні нових інструментів для навчання дітей. Від 12 березня 2020 року Сокальська центральна районна лікарня рішенням позачергової сесії Львівської обласної ради визначена однією із шести районних лікарень області для госпіталізації осіб із підозрою на ймовірну гостру респіраторну хворобу, спричинену коронавірусом COVID-19, із Сокальського, Радехівського районів та міста Червонограда. Більше місяця із початку карантину лікарня працює в посиленому режимі. Припинено планову госпіталізацію пацієнтів, запроваджено дистанційну консультацію вагітних та дітей, хворих, які зареєстровані в сімейних лікарів. За словами керівників медзакладу, коли приймалось рішення на рівні області, лікарня була зовсім не готова до прийому хворих на коронавірус. Не можна стверджувати, що станом на зараз вона цілком спроможна. Проте динаміка до покращення забезпечення засобами індивідуального захисту медиків та й необхідного обладнання вже помітна. Аби заспокоїти мешканців району, головний лікар Сокальської центральної районної лікарні Роман Швед періодично на своїй сторінці у соцмережі Facebook звітує перед громадою про те, що вдалося придбати, що дали благодійники та й загалом чим забезпечена лікарня. Тож станом на 30 квітня у лікарні є три апарати штучної вентиляції легень та ще один інший апарат, який також можна використовувати для вентиляції легень. 4 монітори пацієнта, 8 кисневих концентраторів, 60 швидких тестів. За кошти обласного бюджету придбано чимало дихальних систем, кисневих масок для дорослих та ручні реанімаційні системи. Медики частково забезпечені засобами індивідуального захисту і завдяки благодійникам. Проте це лише маленька частинка із того, що потрібно. Адже кількість тестів, масок, респіраторів та костюмів кожного дня зменшується, а потреби лікарні залишаються незмінними. Вже протягом 4 років Сокальщина активно бере участь в обласному конкурсі місцевих ініціатив, метою якого є вдосконалення окремих об'єктів на території тієї чи іншої місцевої ради. Головною родзинкою конкурсу є те, що заявка обов'язково повинна бути підкріплена солідарним фінансуванням. Іншими словами, до запитуваного обласного бюджету додаються гарантії внеску бюджету громади – сільського, селищного, міського чи районного. Виписки із рахунку, на який внесено зібрані громадою кошти, чи документ, що засвідчує спонсорські пожертви. Тож переважно за весь час існування цієї програми за допомогою районної влади та небайдужих мешканців, чи не кожна громада району разом реалізувала більше 200 проєктів, вдосконалила більше 200 об'єктів на загальну суму близько 38 мільйонів гривень. Сьогодні Сокальська районна рада працює разом з розпорядниками коштів, аби реалізувати програму місцевих ініціатив. Все, я хочу сказати, що за всю історію цієї програми, яка працювала з 2016 року, було до реалізації 242 мікропроекти. Це означає,
що ця кількість об'єктів, там було проведено капітальні видатки. Або було закуплено якесь обладнання, або відремонтований дах, підлога, чи якась інша потрібна річ зроблена. Всього загальна кількість коштів, яка була витрачена на ці мікропроекти, разом з усіма джерелами фінансування – 38 мільйонів. Це досить значна цифра. Я думаю, що це досить вагомий результат. Він присутній фактично в кожній громаді Сокальського району, чи це в установі охорони здоров'я, чи це в освіті, чи в народному домі, чи ще зроблена якась інфраструктурна річ через оцю саме оцю програму. Тому цього року ми цю практику продовжуємо. 36 мікропроєктів реалізуються цього року на території Сокальського району. У рейтингу проєктів потенційних переможців Сокальщина завжди займає чільне місце. А серед громад найактивнішими чи не щороку стають Потореська та Волицька. У попередніх випусках ми вам розповідали про секрети успішної участі в обласному конкурсі Потореської сільської ради. У цьому ж поділимось успіхом Волицької, де, за словами сільського голови, громада вже третій рік поспіль успішно реалізовує усі задумки. Найбільш нам був такий вагомий проєкт – це реконструкція вуличного освітлення. Адже в нас в Комареві було старі світильники стояли, ми замінили усі світильники на лампи, на ледовські лампи і встановили освітлення на кожному стовпі. Отож, на все Комарів освітлюється. Хочу подякувати громаді, де з розумінням вони відносяться до даних проєктів, де здають кошти активно, де допомагають роботами. Жителі сіл Комарів та Волиця не зупиняються на досягнутому. Тому у 2020 році готові реалізовувати ще три проекти, серед яких капітальний ремонт вуличного освітлення на Волиці, ремонт водопроводу у Комареві та придбання обладнання для облаштування дитячого ігрового майданчика для Волицького закладу дошкільної освіти. Загальна вартість цих мікропроєктів – понад 980 тисяч гривень. Ми сідаємо всі за круглим столом, визначаємо, що нам знову, що ми хотіли би зробити, і пишемо проєкти, активізуємо громаду, громада ходить, збирають кошти вони, акумулюють їх на рахунку громадської організації. І ми бачимо результат роботи по тих проєктах, і вони нас, як кажуть, нам дають натхнення до подальшої, для того, щоб ми подальшому брали участь активно в цих проєктах. Велику дуже вдячність висловити нашим спонсорам, а зокрема директору Білого Стоку Олегу Антоновичу Іванчині, який завжди з розумінням ставиться. І він завжди каже, хто, як не ми, зробимо на цих теренах, що 90% громада і місцева влада має зробити на місцях, а тоді вже просити кошти собі. Хочу подякувати районній раді, обласній раді, які з розумінням ставляться і виділяють кошти на дані проєкти. Загалом серед напрямів найбільше коштів виділяється на освіту, культуру, медицину, вуличне освітлення та на інші пріоритети, які самостійно визначають конкретні громади. Я вас дуже прошу, якщо у вас є якісь проблеми в фінансуванні, є проблеми в підготовці документів, будь ласка, звертайтеся в Сокальську районну раду, ми допоможемо і візьмемо під опіку такі проекти, які потребують нашого супроводу. Всім бажаю успіхів і хочу сказати, що попри ті наше непросте життя, яке є на сьогоднішній день, сподіваюся, що карантинні заходи скоро будуть завершені і ми далі будемо працювати в звичайному режимі розвитку наших громад. На завершення цього випуску ми хочемо нагадати, що карантин – не канікули. Тепла погода – не привід нехтувати півторамісячними обмеженнями. Відкладіть шашлики та ліс на потім. Знаємо на власному досвіді, що дихати у масці в таку сонячну та теплу пору важко. Але пам'ятайте, ви не одні.
Дотримуйтесь простих правил. Мийте руки під протічною водою з милом. Обробляйте їх спиртовмісними антисептиками. Носіть рукавички та маски і виходьте з дому лише за нагальної потреби. Щонеділі, як звично, проведжайте минувший тиждень у компанії команди UIT24. Якщо ви досі цього не зробили, то підпишіться на наш YouTube-канал UIT24, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати відповідні сповіщення. Не забувайте про нашу сторінку в соцмережі Facebook. Вподобуйте, стежте, залишайте свої коментарі, бережіть себе. Карантин невдовзі закінчиться. До наступного тижня!